17 грудня у Смілі відбувся відкритий чемпіонат з настільного тенісу. Організували і провели його на базі Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Ми завжди два рази на рік, дякуючи молоді і спорту, ми завжди проводимо такі змагання. До нас люблять приїжджати команди, ми запрошуємо, тим більше це поруч Черкаси, у них три тренера, багато команд. Діткам треба розвиватися, конкуренція така дружня, здорова повинна бути. Вони вже хтось знає когось, і тому до нас люблять заїжджати. І ще я хочу сказати, що ми маємо таку чарівну базу за 6 столів, і це завдяки так само Шевчуку Віктору Володимировичу, що вони нас приймають, і ветеранам, які тримають цю базу, бо це їхні столи. Ну от у нас така розкаш є на сьогодні в Смілі. Ми сьогодні кликали і ті, хто тільки з вересня почав ходити, і ті, хто вже ходить 5 років, і ті, хто вже ходить 2-3 роки. Тобто це такі, знаєте, як підсумкові змагання, тому що вони навчилися, що їм ще повинно зробити. У нас сьогодні були малючки 2013 рік, тобто ми їх віддільно таку категорію зробили. Кожен отримав маленьку медальку, це така, знаєте, шанс на перемогу. Потім у нас є рівень, вікова категорія 2011-2012, 2008-2010. Ну і, звісно, за старших ми не забуваємо, бо вони люблять змагатися, хоч вони вже 11 клас, там 10 клас, це категорія 2004-2007. І вони чекають цих змагань і хочуть пограти. Цього разу у чемпіонаті з настільного тенісу взяли участь понад півсотні юних спортсменів. Позмагатися у вправності з тенісною ракеткою приїхали юнаки та дівчата із сусідніх Черкас. Ми чекали цих змагань з нетерпінням. Моя група приїхала в повному составі, 11 осіб, 2011 і молодші. Я радий за своїх вихованців. Вони поки що показали хорошу змістовну гру. Я їм дуже-дуже вдячний. Організація хороша, судді теж молодці. Дітки займаються тільки другий рік. Тим більше, що карантини, ці трошки збили ритм нашої роботи, але все добре, працюємо, ще будемо працювати. Змагаючись у своєму улюбленому виді спорту, діти були налаштовані на перемогу. Чи розраховуєш сьогодні на перемогу? Ну, на друге місце, на третє. Ну, займаюся 5, я руки. Чому саме теніс? Чому не карате, чому не футбол? Бо теніс спокійний. Він мені подобається, бо він координацію розвиває. Мені подобається теніс. Окрім тренерів, підтримували інших спортсменів і їхні батьки. Ми займаємося вже 5 років, нам 9 років. Займаємося ми в 33-й школі. Дуже хороша там спортивна база, підготовка хороша. Тренер там дуже хороший, Микола Васильович. Все на належному рівні. Приїхали до вас сьогодні, в Смілу сюди. Представляємо черкаську школу, черкаських хлопчик і дівчаток. Ми намагаємося розраховувати на перемогу, але, знаєте, головне – участь. Ми з тренером по Україні, по Черкаській області мандруємо. Ось були в Умані, зайняли призові місця. Хочу сказати за Смілу, дуже хороша і тут матеріальна і технічна база, підготовка хороша, хороший зал. Ось приймають дуже гарно нас тут. Тому дуже вдячні всім. Хочемо побажати перемоги усім діткам, усім тренерам, усім, хто має відношення до цього заходу. Сьогодні юним тенісистам є на кого рівнятися. Учасники змагань урочисто привітали тих, хто вже достойно представив наш регіон на всеукраїнському рівні. Вони посіли третє місце. Ви представляєте, ребята, які ми тут. Вони так само в дитячій лізі вже приймали змагання. І команда, ну, на жаль, вони були в різних уже командах. Ну, так, є, то команда, де Андрій грав, посіла третє місце, де Артем, вони четверте. Але теж було представлено 26 команд хлопчиків. Тож, уявляєте, да, рівень цих змагань, це чемпіонат був України. Я вам дуже дякую, ребят. Я саме перше батькам вашим, що вони вас підтримують, це дуже важливо. Та й всіх учасників сьогоднішніх змагань. І я дуже вам дякую за те, що ви отак активно
Отак у змаганнях спортивних проводите це свято. Ви показуєте приклад, як треба правильно святкувати у колі друзів. Я помітила, що вам дуже-дуже подобається грати в теніс. Ви великі молодці. Продовжуйте грати, продовжуйте радувати своїх батьків, друзів, вчителів, наставників. І ви – опора міста, ви – приклад для всього-всього нашого міста Сміла. Валентина Зборізько презентувала юним тенісистам набори ракеток з тенісними м'ячиками. Та цим приємні сюрпризи для учасників не обмежились. Хореограф Юлія Тимохіна провела для учасників спортивну руханку, додавши позитивного настрою і створивши особливу атмосферу в залі. Справжнісінькою несподіванкою для учасників на урочистому відкритті змагань стала й поява Святого Миколая. З його рук діти отримали нагороди за попередні досягнення та солодкі подарунки. Тож цьогорічний чемпіонат з настільного тенісу подарував учасникам не лише зустріч з друзями, можливість позмагатися, спробувати в черговий раз свої сили, а й феєрверк незабутніх святкових емоцій та позитивний заряд енергії на наступний рік.